Найбільша партія контрабанди в історії України. В Чорному морі затримали баржу з мільйонами пачок цигарок. Нелегальний товар прямував до Миколаєва. Завадив злочинній оборудці спецназ. Деталі в сюжеті. Баржа з контрабандою увійшла в територіальні води України напередодні. Буксир завів її в акваторію Буського лиману. За документами, вона порожня. Нібито прямувала до одного з миколаївських портів на завантаження зерновими. Трюм відкритий. Заявилося, як без вантажу. Під покровом ночі до цього судна підійшло ще одне судно українське. Було переміщено частину товару, а саме близько 4000 ящиків цигарок було зафіксовано цей випадок. Прикордонники стежили за баржею неспроста. У поле зору СБУ контрабандисти потрапили ще в березні. Отож, про заплановане ввезення силовики знали. Під час обшуків на баржі вже нарахували 2 мільйони пачок цигарок без акцизу, випущених під канадським брендом. Найімовірніше, усе це підробка. Але в Службі безпеки повідомляють, підрахунок ще не закінчили. Тому точну вартість товару назвати складно. Країна виготовлення, одна з арабських, Об'єднані Арабські Емірати, судно безпосередньо під флагом Коморських островів, але йшло з Туреччини, нам вдалося затримати їх безпосередньо в момент, що буває досить рідко, безпосередньо в момент відвантаження з одного великого судна на менші баржі. Це рекордний вилов контрабанди за останні роки і один з найбільших в історії незалежної України. Прикордонники склали адміністративні протоколи на всіх членів екіпажів і українського судна, і буксира. Зазвичай покарання за таке порушення – штраф. Та оскільки контрабандисти фігурують в кримінальному провадженні СБУ, їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Анна Демиденко, Кирило Ющишин, Ігор Попов, новини телеканал «Інтер Миколаїв».